За звання кращого пожежника змагалися учні Борисполя та району 23 травня. Змагання дружин юних рятувальників відбулися на стадіоні Бориспільської загальноосвітньої школи номер 6. Змагання будуть проходити в два етапи. Перший етап – це біг 100 метрів, другий етап – це естафета 4 метри по 100 з перешкодами. Ці змагання проводяться щороку. Потім команда-переможець з кожного району виступає на обласних змаганнях. Цими змаганнями ми хочемо заохотити юнаків до служби Державної служби надзвичайних ситуацій. Кожен навчальний заклад представляли по 6 спортсменів. Я також маю спортивні навики і бігаю також і в естафеті, тобто спортивний. Усі команди сильні і в усіх однакові шанси на перемогу. Змагання проводяться щорічно. Основна мета – залучити юнаків до здорового способу життя. По-перше, це профорієнтація. Учні можуть певним чином вибрати професію працівника МЧС. По-друге, все-таки є певний навик дій учнів у надзвичайних ситуаціях. І по-третє, це просто гарні розвиваючі вправи фізичні. За підсумками змагань було визначено найкращих. Серед міських команд перемогу здобули юні рятувальники школи номер 3. Друге місце залишилося за командою Бориспільської загальноосвітньої школи номер 7. А бронзу виборола команда 6-ї школи. Та все ж у загальному підсумку змагань перемогу здобули представники Бориспільського району, які представлятимуть Бориспільщину на обласних змаганнях. Команди-переможці були нагороджені дипломами та грошовими преміями. Валентина Чубатюк, Євген Сорен. Новини телеканал Бориспіль.